Безпрецедентний третій термін для консерваторів чи повернення єврооптимістів. Поляки обирають новий парламент. Це 460 членів Сейму і 100 сенаторів. Партія або коаліція партій, що матиме більшість у Сеймі, сформує уряд. І боротьба йде за пекла. Основні претенденти на перемогу – владна партія «Право і справедливість» та ліберальна опозиція «Громадянська коаліція». За останніми опитуваннями різниця у подобаннях мінімальна, з незначною перевагою перших – «Права і справедливості». Партія влади зваблює виборців своїми економічними успіхами та обіцяє подальший прогрес. Через 8-10 років ми зможемо наздогнати Францію чи Велику Британію та перегнати Італію чи Іспанію. Через кілька років ми зможемо наздогнати Німеччину. Це буде тисячолітній успіх. Не бракує завзяття й опозиції. Колишній прем'єр Польщі і очільник Європейської ради Дональд Туск запевняє, сьогодні поляки мають проголосувати за свої фундаментальні права. Чого ви очікуєте від виборів? Тільки найкращого. І справді, об'єднання ліберальних опозиційних сил «Громадянська коаліція» обіцяє посилити співпрацю з ЄС, розширити соціальні програми для пенсіонерів і молодих сімей, а ще пропонує розділити державу і церкву, покращити ситуацію з правами жінок, лібералізувати право на аборти. Прихильники політсили сконцентровані у великих містах. Я вважаю, що це найважливіші вибори після закінчення війни, тому що вони вирішать майбутнє нашої країни в Європі та світі. Тоді як провладна «Право і справедливість» або ПІС, що вже керує країною 8 років, не толерує ЛГБТ-спільноту, виступає за посилення ролі католицької церкви, а також категорично проти абортів. Політсила робить ставку на питання безпеки на тлі російської агресії проти України. Водночас постійно кидає виклик єдиній політиці ЄС. Електорат партії – здебільшого селяни. Я відчуваю себе європейцем, але також почуваюся поляком. ЄС висуває нам нові і нові вимоги, про які ми раніше не домовлялися. І якщо поляки нині на роздоріжжі, то для України перемога будь-якої з цих політсил за великим рахунком мало що змінить. Варшава продовжуватиме підтримку Києва. Небезпеку становить хіба що праворадикальна конфедерація, яка категорично виступає за припинення військової допомоги Україні. Вона – потенційний партнер «Права і справедливості» по коаліції. Щоправда, ця партія останнім часом дещо розгубила своїх прихильників. Згідно з опитуванням громадської думки, «Право і справедливість» не сформує наступний уряд у Польщі. Попри те, що чинна урядова партія матиме більшість голосів, буде важко сформувати коаліційний уряд із конфедерацією, партією, яка найімовірніше увійде до коаліції. Разом з тим, політичні аналітики зазначають, результати голосування можуть і здивувати. Польське суспільство дуже поляризоване, і ця кампанія була особливо брудною. Ми очікуємо дуже високу явку на цих виборах, і ми побачимо, що більшість людей голосуватимуть у великих містах, що також збільшує шанси опозиції на перемогу. Але ми можемо спостерігати певне відсторонення від політики низки людей, які бачать, що відмінності можуть бути незначними. Разом з парламентськими виборами у Польщі проходить референдум. На нього винесені 4 питання щодо продажу держактивів іноземцям, підвищення пенсійного віку, ліквідації паркану на кордоні з Білоруссю і допуску тисяч мігрантів в межах механізму ЄС. Результати сьогоднішніх екзит-полів оприлюднять о 9-й за Варшавою, коли зачиняться виборчі дільниці. Остаточні результати виборів планують оголосити у вівторок. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».